Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Наступна наша тема – це книжкова виставка «До дня знань. Читай.UA». Нашими спікерами сьогодні є Юрій Стельмащук, директор державного підприємства «Український дім», Олексій Кононенко, начальник управління видавничої справи і преси Державного комітету телебачення і радіомовлення України, та Максим Музика, ветеран АТО, офіцер спецназу. Шановні гості, прошу до слова. Вибачте. Дякую. Тепер доброго дня всім. Бажаю здоров'я всім. Тішуся з того, що є в нас багато людей сьогодні. І про основне, про виставку. Виставка почнеться 31 серпня, як казали наші відомі поети, розвітання з літом, тобто останній літній день. Почнеться вона з... Вважаю, серйозного заходу – це вручення дипломів лауреатам премії імені Лесі Українки та лауреатам премії імені Івана Франка. А далі будуть цікаві заходи, будуть презентації, будуть представлення книг. Деякі книгарі вважають, що на цій виставці вони матимуть змогу запропонувати свої книги на якісь відсотки менше. 1 вересня до нас підключиться, як завжди ми співпрацюємо, це фестиваль «Морозива» для дітлахів. Я думаю, що 1 вересня буде такий полегшений день у школі, і відвідувачі будуть своїми дітьми, будуть школярі, будуть студенти. Звичайно, що велика подяка Українському дому, з яким ми співпрацюємо і з яким нам вдається це робити. Знаю про закиди. Знаю закиди, от у вас виставка не така багата, не така велика, не така об'ємна, і нема таких там фігур, персон закордонних, як це є у Львові на форумі видавців або в книжковому арсеналі. В принципі, я з цим згоден, але виставки потрібні різні, і традиційність проведення виставок в Українському домі передбачає, ми вже про це говорили вчора на радіо з Миколою Кравченком, про, мабуть, що перегляд концепції виставки, якісь новітні інші підходи, зараз формується команда, тому я не хочу сказати, що це у нас остання така виставка, мабуть, що це остання виставка в такому форматі, в якому ми її проводимо. І запрошуючи вас 31 числа на відкриття і на саму виставку, тому що в принципі, буде презентація багатьох новинок. І ті ж брати Капранові презентуватимуть свою книгу, і Сніданко, і багато ще інших письменників. Я заодно прошу вас слідкувати за тим, як ми будемо готувати грудневу виставку до Дня Святого Миколая. Я думаю, що ви вже тоді її побачите в новому форматі. Але ця виставка відбудеться. Відбудеться, я думаю, що достойно, і запрошую вас на цю виставку. Я думаю, що йти по програмі і розказувати про те, що буде, смислу немає. Журналісти завжди мають змогу подивитись це на сайтах, а воно є і на сайті Держкомтелерадіо, на сайті Українського дому, воно є в Фейсбуці, так що програму ви зможете абсолютно чітко всю побачити. Прес-реліз буде у всіх, вручення премії. Я можу назвати прізвища всіх не пам'ятаю зачитати, але я думаю, що ця цікавість вам буде визначена в прес-релізі. Отож, я, в принципі, коротко виступив, чекаю на ваші запитання, будь-які відповідь дам і з приводу виставки, і з приводу чого того, що вас ще цікавить. Я поступаюся словом своїм колегам. Дякую. Доброго дня, дякую, що прийшли. Трошки хотів би сказати, що в рамках цієї виставки буде невеличка, чи велика, як вийде вже, лекція «Огляд літератури», в першу чергу, «Література під час війни». В нас зараз, всі знають, які події відбуваються на Сході, і кожен з нас, кожна людина, яка читала, вона знає, що кожна війна – це є поштовхом для створення нового пласту літератури. Нових людей, які відкриваються, бо коли людина проходить через такі іспити, які вона
отримує під час війни, то трошки інакше розкривається, з'являються нові письменники. В нас це тільки починається. Минулого року вийшло декілька книжок, цього року вже більше книжок. І я знаю, що на наступний рік і навіть на осінь планується багато нових книжок, авторів, безпосередніх учасників бойових дій, не тільки журналістів, письменників, які потрапили в вир подій на Сході, але також хлопців, які ніколи не писали до цього, але які почали писати. Писати хтось пише в якості щоденників військових, хтось пише вже і романи. Тобто чекаємо, чесно чекаємо на свого Ремарка і Хемінгуея. І трошки навіть в рамках лекції я розкажу про історію літератури саме в розрізі війни, які твори, які нам загальновідомі, які народилися під час війни, і якими учасниками бойових дій Першої світової війни, Другої світової війни, навіть раніше були написані які твори. І зараз трошки розкажу, у суботу трохи розкажу про наших письменників. Але ми всі сподіваємося, що наш Хемінгуей та Ремарк десь сидять в окопах на Сході, десь на нульовій лінії, і ще навіть не знають, що вони будуть писати. І я сподіваюся, що такі події, як висвітлення літератури, воно надихне їх також писати. Те, що він відчуває зараз, чи те, через що вони проходять. Бо якщо ми самі не напишемо свою історію, її напишуть за нас. А цього якось не хотілося б. Дякую вам. В принципі, сказано саме головне. Усім доброго дня. Дійсно, виставка сьогодні Українського дому спільно з радіо, телебаченням і радіомовлення, так, набирає абсолютно іншого формату. Ми розуміємо, що сьогодні йде дійсно інформаційна війна. Ми сьогодні розуміємо, що сьогодні йде боротьба насправді за розум і серця українців. Ми сьогодні розуміємо те, що сьогодні йде боротьба, консолідація чи кожен сам по собі. Тому, звичайно, згідно наказу президента про рішення Ради національної безпеки, про доктрину інформаційної безпеки України, саме в такому форматі ми хочемо вийти на проведення таких саме виставок. Ми розуміємо сьогодні, що книжка абсолютно не фінансується. Ми розуміємо про те, що практично останні виставки ми бачили абсолютно відсутній будь-який бюджет. І для нас цей захід, відповідно, також не є прибутковий, але ми, ще раз говорю, розуміємо те. Розуміємо і бачимо, як розвивалась Італія, як розвивалась Франція. Не дивлячись на різні національності, на як колір шкіри, італійська номер один. Не знаєш італійської, ти не маєш практично можливості ні бути підприємцем, ні приймати участь в ключових державних справах. Франція, різні національності, і негри не можна, афроамериканці, мусульмани. Всі мають знати французьку мову. Дома спілкуєшся, якою хочеш, але за рахунок цього держава була консолідована, держава, як від цього всього, дійсно не розпалась. Аналогічно і сьогоднішня ця виставка, велике моє побажання було, щоб вона виступала саме в форматі української мови. Звичайно, буде присутня як то російська мова, але це виключно патріотичний склад, де автори дійсно російську мові, але патріоти з великим серцем. Тому саме в цьому форматі ми сьогодні напрацьовуємо те, щоб українська мова дійсно стала державною мовою, як силою і підваленою одного з такого консолідуючого напрямку. І, звичайно, сьогодні ми десь своїми силами, десь залучаємо спонсорів, меценатів для того, щоб видавництва просто не пропадали і просто не розвалювались, і просто не вирялись. І інше, щоб ви розуміли, що сильна країна народжується тільки тоді, коли народжуються нові поети, нові герої, нові творці. І тоді, абсолютно правильно сказано, тоді ми пишемо свою історію. І за нас же ніхто її не буде писати. В двох словах так. Тому відвідування виставки запрошуємо усіх, набратись позитиву, набиратись віри, духу і разом будувати країну. Якщо є якісь запитання, будь ласка. Дякую вам. Панове, чи є запитання? Да, будь ласка. Прошу, представляйтесь, будь ласка. Роман Кохорук, інформаційне агентство «Нація». Да. В мене запитання до директора Українського дому. Перше питання випливає з вашого виступу. Ви кажете, що Україна потребує нових героїв. Яким ви бачите нового героя і де він виростає, де він є? І друге питання. У нас є така інформація, що ви працюєте наполегливо над своєю книжкою. Коли ви ощасливите нею українську націю? Дякую.
Да, дякую, взаємно. Ну, насправді, ви знаєте, Україна вже має своїх героїв. Це і воїни на передовій, це волонтери, це позиція активного кожного з нас на будь-якому своєму робочому місці, це дійсно автори і письменники, які вже сьогодні є. Інше питання в тому, що останніх 300 років практично в українському домі панували абсолютно інші чужі люди, різні імперії, різні загарбники, які нав'язували свою культуру, які нав'язували свої звичаї, обряди, традиції, які робили все, щоб забути, вирвати і викинути історію України. І для мене завжди є така позиція, що відлік беру від Київської Русі, саме тоді, коли народилось духовність, письменництво, християнство, державотворення, а особливо період Ярослава Мудрого, коли країна була практично сама сильніша, а в практичності дипломатії дала початок багатьом європейським країнам. Тому саме з цього моменту я вважаю, що прийшов час навести в своєму домі порядок. І це мають бути дійсно господарі, лідери, люди відповідальні, яким цікава їхня домівка, цікава їхня земля, цікава перспектива на їхніх дітей і онуків. І в перспективі саме вони і повинні побудувати країну. Тому що чекати на месію, ну повірте мені, не буде такого. Кожен повинен стати месією. І тільки тоді ми зможемо народити абсолютно нову, стару і по-новому сильну Україну. Книжка дійсно пише ця книжка, і вона буде десь презентована, думаю, в кінці листопада. Дякую. Є ще запитання? Якщо немає запитань, всім гарно дякую, хорошого робочого дня. Дякую.